Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю в ефірі 12-го каналу програми «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. Вітаю вас. Про життя та служіння в окупації говоримо сьогодні. А разом зі мною клірик Волинської єпархії Православної церкви України Василь Квашко. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Отже, Василю, знаю, що ви родом з Волині, з Горохівщини, але тривалий період свого життя провели на Запоріжчині, де зараз, на жаль, панують російські війська. Розкажіть, будь ласка, як опинилися там для початку? Найперше, я закінчував тут Волинську семінарію у 2006 році. І був такий час, коли я приймав важливе для себе рішення служити тут, чи, можливо, іти таким важчим шляхом. Так, і в Запорізькій єпархії був священнослужитель, наш однокурсник, з яким я тримав зв'язок, часто з ним зізвонювався, і він якби запросив приїхати просто якби погостювати до нього. Пам'ятаю, приїхав в кінці лютого 2008 року потягом в Запоріжжя. Він мене зустрів, поїхали туди до нього в село. Це був також період Великого посту, служили постові богослужіння, потім були єпархіальні збори в місті Запоріжжя, куди також він взяв мене з собою. Познайомився з владикою Григорієм, також дізнався, що раніше його священнича діяльність відбувалася також в нашому районі, Волинській області. І владика порекомендував мені лишитися в Запорізькій єпархії. Ось, і призначив мене настоятелем декількох релігійних громад, зокрема в селищі Веселе, в якому була сформована громада, яка була готова будувати храм, і от потрібен був терміново священнослужитель. Я відправився туди, зустрівся із меценатами, зустрівся з певними людьми, спілкувалися про важливі теми, знаходили місце для будівництва, знаходили підрядчиків, що також було важко зробити, тому що храм повинен бути дерев'яний. І храм повинен будуватися в стилі такого, наприклад, як на Хортиці, в пам'ять про козацьку добу. Це була умова самого мецената. Ось. І було сусіднє село, де вже був храм, було типове приміщення храмове, куди я їздив і звершував богослужіння. А розкажіть, на той час, їдучи в інший кінець країни за багато кілометрів, чи були у вас якісь уявлення про це місце? Можливо, якісь очікування були? Так, звичайно, це було дуже важко, тому що ми всі розуміємо, це є схід, північ, південь України. Це зовсім різні люди за менталітетом, це зовсім різні люди за духовним зростанням. Тому, знаєте, коли я приїхав туди, Веселе, що зразу кинулося в очі, це були така назви вулиць. 90%, мабуть, назви вулиць були пострадянський, такі, розумієте. Ось в центрі селища стояв пам'ятник Леніну вождю, де збиралися кілька разів на рік прихильники, возложували квіти. Ось, а люди, знаєте, от мало були церковними. Настає недільний день святковий, люди виходять, працюють, хтось там велосипед ладнає, хтось там, знаєте, косить, хтось прибирає і так далі. Тому важко було, знаєте, уявити собі, що ти зможеш там служити. Але я навіть порада для кожного із священників, хто, якщо людина бажає лишитися на тій чи іншій парафії, в будь-якій території нашої країни, важливо полюбити людей. Тому що якщо ти будеш любити людей, все в тебе, твоє служіння вдасться. Тому інколи доводилося закривати очі на якісь, можливо, прогріхи чиїсь, так? Ось, інколи, знаєте, доводилося брати ініціативу в свою руку, наприклад, примирювати людей, так? Різні були життєві випадки, багато можна прикладів наводити, але я пізніше вже якби не звертав уваги, де ти знаходишся. Тобто, є територія, яку тобі вірив Господь,
за твоїм власним бажанням, чому тоді розкисати, чому тоді якось виражати якесь недовольство. Тобто просто служив, працювали. Це було дуже важко, тому що не всі люди, не все населення сприймали це нормально, тому що на той час і там вже була церква, була православна церква Московського патріархату. Люди вже десятиліттями ходили туди, і змінити місце для молитви для людей виявилося не так і просто, розумієте? Тому хтось благословляв цю добру справу, хтось навпаки. Там навіть були випадки, коли люди прямо в очі казали: ви неправильна церква, ти неправильний священник, ви там розкольники, неканонічні. Ось, і з тим треба було боротися. Пам'ятаю, в перші дні виявив бажання повідомити людей про те, що от буде відбуватися будівництво, про те, що є приїжджий священнослужитель, навіть лишився номер телефону в місцевій газеті, така публікація невелика, і через тиждень виходить публікація вже священнослужителя Московського патріархату, там така доволі велика стаття, історичні якісь там наведені факти, так, і його слова, як сьогодні пам'ятаю, він там просто називає мене псевдосвященником, там, значить, це бандерівець, такі якісь подібні фрази. Це все, навіть я цю газету зберігав довгий час. От думаю, колись вона мені таки пригодиться, колись кинеться в очі, ось, для, просто для такого архіву церковного, нехай воно буде збережене. Ось, тому, ну, важко було в даній місцевості будувати церкву, але добре, що місцева влада прийняла це, так, і була задоволена, що така церква з'явиться, це окраса нашого селища. Пам'ятаю, як люди проїжджали десь мимо, їдуть на море, навіть і з інших країн, зупиняються, заходять, розумієте, в шортах, навіть там чоловіки, тому що на море їдуть. Ось наскільки вони раді були бачити, що саме от веселому тут от така церква з'явилася. Пам'ятаю, навіть коли наша громада, значить, організувалася об'єднана територіальна громада, так, почали приїжджати гості із Польщі, з Німеччини, з Західної України. І завжди першим місцем, куди селищний голова приводив людей, гостей, яких зустрічав, це була церква. Завжди я зробив екскурсію, розповідав про історію будівництва храму. Ось, наскільки, ну, для веселого це було таке, ну, справді, щось нове і щось таке, знаєте, цінне. Тобто, виходить, ви ще з ось цим священником Московського патріархату і не спілкувалися, і не бачилися, але от так, через публікації познайомились, можна так сказати. Як далі розгорталася ваша взаємодія? Ви ж в одному селі служите? Чи були якісь... Звичайно, що було по-різному, але завдяки, ще раз наголошую, місцевій владі, тобто місцева влада завжди ставилася з приязню до обох конфесій. Тобто, є пасхальна служба, так? Представники громади приходили, значить, робили фото, перебували на службі, освячували пасхальні принесення. І інша частина громади йшла в цю церкву. Нас запрошували дуже часто, ми служили на меморіалі. Біля пам'ятника жертв Голодомору робилося це почергово. Тобто, ну, прихильність була зі сторони влади до двох конфесій. Я від себе скажу, що, знаєте, от є прихожани, от ті прихожани, з якими я працював, так? Це були доволі такі спокійні, життєрадісні люди, які не мали ніколи проблем, які мали сім'ї, які були задоволені завжди життям, ось, і які от, ну, ніколи не старалися не вступати в ніякий конфлікт. Так, і була інша релігійна організація Московського патріархату. Ось там, де завжди люди, йдучи на ринок, це тему про нашу церкву, тему про священнослужителя. Перебуваючи десь в лікарні, там, де, знаєте, є багато людей, там, де є кому донести, старалися отак, знаєте, різними правдами, неправдами пускати певну якусь інформацію в світ, от, для того, щоб, знаєте, людина засумнівалася. То, а які були тези? Що неправильна церква, значить, так, перехрестіть дитину, неправильний батюшка, перепечатайте, значить, померлого. Ось, і це було... Це ніколи не припинялося. Це було постійно. Тобто людина сьогодні приходить, домовляється за хрестини, ми прийняли, ми похрестили, людина вийшла, не дійшла ще додому, значить, підбігла сусідка, там десь з городу кинула ту сапу і вже робить їм велике зауваження: ви ж не ті церкві похрестили, розумієте? І тоді люди вертаються, і, ну, тоді ти, як священник, людям пояснюєш, це вже береш і історію використовуєш, береш священне писання, використовуєш для того, щоб, знаєте, якби відстояти свою позицію, відстояти священство нашої церкви, Православної церкви України. Яким для вас було 24 лютого?
Ой, 24 лютого це була, ну, це був шок насправді. Моя сім'я перебувала вдома. Ось ніколи ми раніше не чули звуків, як звучить війна. Це були, знаєте, вибухи в сусідньому населеному пункті, районі, це був місто Мелітополь, вибухи на аеродромі, тобто звуки піднятих в небо літаків, так само. Це було щось нове, розумієте? І першим ділом зразу кинулися дивитися новини, дивитися інтернет, що відбувається. І дзвонити своїм батькам найперше, і ми дізналися, що і тут, в Волинській області, також пролунали вибухи, і ряд інших міст. Ми зрозуміли, що починається війна, ось, і постало питання, знаєте, прийняти рішення, лишатися надалі, служити тут, чи поки є можливість вернутися, ну, до батьків, перебути тут, так, можливо, заховатися там чи тимчасово, можливо, навіть і надовго. Але і я особисто, і дружина на той час вирішили, ну, просто, знаєте, почекати. А ніби це ненадовго. Така була думка, що це таки ненадовго. Пам'ятаю, було важливо, знаєте, цього дня заправити автомобіль. Це було дуже складно. Приїжджаєш, там черга, кілометрова черга машин. Ти стаєш і чекаєш свою чергу для того, щоб там 20 літрів пального залити. Бо тому що все-таки, можливо, прийдеться виїжджати, принаймні, щоб було пальне кудись таки доїхати. І ось, пам'ятаю, чоловіки всі повиходили з машин, один з одним спілкуються. І я підслухав, що вже от військова техніка тяне зі сторони там Херсонщини, зі сторони Кириловки. Техніка доволі багато, 70 кілометрів протяжності, 100 кілометрів протяжному і протяжності. І ось вже буде це все в Мелітополі. Ось. А потім, ну, люди, як поступали люди? Так? Люди займали черги в магазинах, скуповували товари, скуповували продукти, тому що, ну, вважалося, що буде все-таки брак товарів. І так воно, в принципі, було. Був той час, коли ні муки не було, був той час, коли пробували самостійно організації, які цього ніколи не робити, випікати хліб. Це була школа-гімназія, яка знаходилася по сусідстві. Директор гімназії організував там поварів на місцевій кухні. Ось, завозячи туди муку, ну, пробували випікати хліб. Перший не вдавався, він привозив, показував, ось такий от хліб получився сьогодні. На другий день вже кращий був. Тобто, ну, і постало питання навіть і в перші дні, а як же проявляти себе, ну, як волонтери, так? Якось треба ж військовим допомагати. Знаходили можливості, пересилали кошти люди, так? Місцеві волонтери навіть і їздили, навіть возили продукти харчування. Варили там картоплю, варили борщ. Ось, і через блокпости, які вже були вже встановлені окупантами, так, вони проїжджали, продумували якусь історію, куди вони це везуть, для того, щоб Васильівку завести нашим військовим, значить, поїсти і в лікарні пораненим поїсти, розумієте? Це було небезпечно, не кожного дня їх пропускали, затримували, люди верталися. Було таке приміщення окреме, де був збір, прийомний пункт такий. Люди, пам'ятаю, привозили все, що вдома було, так, і це все розвантажували. Ми також в цьому участвували з перших днів, тому що хотілося проявляти себе. Хотілося, ну, не сидіти вдома, але участвувати в такій загальній справі. Ось. І пам'ятаю, настав той момент, коли ми, ну, вперше побачили військових. Веселому. Це був звичайний день. Наші військові відступали з Херсонського напрямку, і так сталося, що приїжджали через наше селище. І поставили техніку саме біля мого квартирного дому, де я проживав. І біля сусіднього квартирного дому. Пам'ятаю, люди повиходили з будинків, поховалися, боялися, знаєте, що хтось викаже, що будуть якісь там обстріли артилерійські. Ось. І хлопці були голодні тоді, хлопці хотіли заправитися, були проблеми з мастилом. Ось. І тоді, коли вже, ну, поїхали, люди повернулися вже в свої будинки. Так просто навіть на стоянці церковній очікували, коли військові поїдуть далі. І навіть серед тих людей, які стояли, наблюдали за цим, навіть були ті люди, які просто
знаєте, критикували українську армію, критикували військових, там кидали якусь репліку, там, знаєте, їм. Ось. І це було важко, ну, важко було сприйняти мені як священнику, тому що, ну, звичайний місцевий житель, це не то, що якийсь приїжджий, це місцевий житель так реагує. І так багато з перших днів проявилося ставлення до українських військових, до волонтерів з боку місцевих жителів. Можна їх назвати, от кажуть, ждуни? Звичайно, що можна. Звичайно, що можна. Багато таких от в вашому так, селищі? Так, я згадую, знаєте, той час, коли з'явилися перші колаборанти. Тобто люди, які погодилися представляти органи місцевої влади, псевдооргани місцевої влади, і одразу люди пішли їх вітати. Люди, хто це був? Це були, знаєте, колишні депутати від ОПЗЖ. Це були колишні представники партії комуністів, які все одно в підпіллі, але вони все одно знаходилися на території. І що було для мене не дивно навіть, це була якби думка священнослужителя, так, і громади. Тобто в перші ж дні обійматися, вітатися з військовими, вітатися із колаборантами, навіть вітати їх із прийняттям там посади, от, яку вони незаконним шляхом зайняли. То це священник Московського патріархату, так, які настанови. Я пам'ятаю, Трійця співпала так, свято церковне, із Днем Росії. Тобто, ну, ми Трійцеві служили в храмі, як звичайно, згідно уставу, богослужіння, ось колінопреклонні молитви, проповідь, і освятили, окропили людей, люди порозходилися, ось цього дня і закінчилися всі святкування. Тобто, да, інша церква, вона вийшла поза межі храму, пішла в центр, там, де сцена була споруджена, там, де, знаєте, ну, представники військових і цивільних вітали, значить, з Днем Росії. Священник також мав там місце на цій стені, поруч стоячи, значить, біля військових, біля представників влади. І там, знаєте, якісь там певні мав слова вітання. З нагоди чого? З нагоди Дня Росії чи Дня російського прапора, розумієте? Тому ну, люди завжди чекали. А от як ви гадаєте, яке місце от в цій ситуації має, можливо, церковна пропаганда з боку от цього священника Московського патріархату? От ще до цього вторгнення, можливо, проводилась якась робота? Звичайно, що так. Я просто скажу так відносно отця Олександра. Він був духівник афганців. Афганці 100% всі, ну майже всі, не скажу за всіх, майже всі підтримали русський мір, підтримали, значить, російських військових. Отець Олександр був духівником козацтва. Козацтва повністю і ціліком підтримали агресію з боку Росії. Ось, він був духівником, наприклад, морпіхів. Ці так само підтримали агресію. І, знаєте, ну, є священнослужитель, який знаходиться на парафії, скільки років він все одно діє якимось чином на людей. Так? З його словом рахується. Його слово – це якби і закон є. Тобто я ніколи, навчаючи своїх прихожан, ніколи ну, не говорив, що, от є, що є тільки я єдине джерело, чому інформація, якому потрібно довіряти. Люди повинні самі працювати, брати священне писання, знаходити відповідне місце для того, щоб його цитувати за себе. Тобто повинно бути самовдосконалення, духовне самовдосконалення, яке відбувається за участю священнослужителя і самої людини в домашніх умовах. А тут, розумієте, абсолютно довіра священнослужителю. І священнослужитель неодноразово допускав моменти своєї проповіді, момент спілкування своїми ну, прихожанами, от, знаєте, такі, от, наприклад, агресію до нашої церкви, так? Називаючи там розкольниками, називаючи, що це неправильна церква, наводячи якісь там приклади невідомі, розумієте, беручи не джерело перше священне писання, а там джерело, там канони церкви, так, ось, і відповідно, і, ну, якась інформація, мабуть, звучала напередодні для того, щоб разом із своїм священнослужителем людям вийти і, ну, і якби бути вдячними російському військовому за те, що він прийшов в дану місцевість. Ну, не знаю, чи вдасться, але, можливо, можна сказати, стільки відсотків місцевих от жителів селища Веселе підтримали це все? Ви знаєте, зараз важко говорити про відсоток, тому що виїхало людей дуже багато. Ті, хто виїхали, я, до речі, в Запоріжжі зустрічався
з людьми-переселенцями в храмі, в соборі кафедральному. Навіть були моменти, коли ми навіть роздавали гуманітарні набори, продукти харчування для людей, зізвонилися з нашими переселенцями, люди зійшлися. Велика кількість людей. На той час це було 1500 людей. Ну, протягом найближчих місяців виїхало на підконтрольну територію України. І який відсоток людей лишився, також лишилися не ті, хто, знаєте, абсолютно підтримує. Люди просто чекають ЗСУ, чекають Збройні Сили. Люди живуть датами. Я коли, до речі, перебував в Веселому, також ми, знаєте, почуємо якусь дату. От, наприклад, це буде в жовтні місяці. Ми отак, знаєте, листаємо календар і чекаємо з дня на день, що так відбудеться. І потім не відбулося, чекаємо іншу дату. Тобто люди все одно лишаються там і очікують деокупації. Так, вони розуміють, що це буде, можливо, важко, що це, можливо, буде травматично, можливо, будуть якісь розруха в селищі і в цьому районі. Так, але все одно люди готові навіть спуститися в підвал, не підніматися в будинок, але для того, щоб цей підвал потім відкрили наші військові. Але все одно от є група, яка називається «Весела назавжди», тобто група створена для того, щоб, знаєте, виявляти колаборантів, тих, хто підтримує людей, і кожен день ця група додається новою інформацією, що там, наприклад, хтось з представників влади, хтось, можливо, колишні вчителі, колишні працівники будинку культури, хтось такий, знаєте, все одно сьогодні, ну, сьогодні тобі ще такий час, коли гривня в обігу на даній території вже не ходить. Тобто рубль, відповідно, людям треба десь працювати, заробляти, щось заробляти, так? Тому люди вимушено навіть, великий відсоток вимушено йдуть і працюють при окупаційній владі. Давайте повернемося в той час, коли от вперше ви побачили окупантів у Веселому. Що вони робили? Як вони поводилися з місцевими? Ну, в перший раз ми бачили окупантів, просто проїжджала машина тентована, зупинилася біля магазину, так, вийшли військові, попили кави, сіли, поїхали далі. Далі йшла колона інший день, це там з близько 20 одиниць техніки, так. Для нас це також було важко дивитися і чути навіть цей цокіт цих гусеничної техніки і розбитий асфальт після цього. Ну, а далі вже завезли військових спеціально для того, щоб вони робили порядок, тримали порядок в нашому районі разом із представниками поліції. Ось, і розмістили їх в одному із селі сусідньому від Веселого. Там вони спорудили блокпост, поселилися у приміщенні школи. Ось, і там, в принципі, вже вони мали можливість приїхати в Веселе, тут скуплялися на ринку, свої справи робили, розумієте. І ну, людям було важко реагувати. І мені особисто. Я особисто перебував на території церкви одного разу. Ну, прийшли, зайшли на територію церкви з зброєю, стали, зробили селфі, сфотографувалися, вийшли. Іншим разом хтось один там військовий зайшов, там стояв довго, там молився, не молився, що він там робив без зброї. Так? Ну, тобто такими компаніями інколи заходили, не на богослужіння заходили. А далі відбулися обшуки, тобто приїхали спеціально виконувати наказ військові, які до вас. Так, в селище, які ходили вулицями хата в хату. Тобто приїхав БТР, з нього спустилися військові, і так, знаєте, вулицю взяли під свій контроль і пішли, заходять в хату, дивляться документи, хтось просто їх зустрічає на території будинку, тобто довго не спілкуючись, в інших будинках заходять, переривають речі. Ось, і цього дня, до речі, коли це відбувалося, я думаю, також, мабуть, щоб сім'я моя лишилася вдома, щоб не прийшли, не вибили двері, тому що не було хазяїнів. Так? І ми очікували, що на нашу вулицю, в наш будинок також зайдуть військові, просто там ми приготували документи всі, паспорти з дружиною, дитячі документи. Ось, і мені телефонує прихожанка, жила біля церкви, вона телефонує, каже, отець Василь, там багато військових на території церкви. А я збирався якраз в церкву йти, саме, ну, був одітий. І я тільки глянув в вікно, а вже стоїть машина, бус і дзвінок в двері. І це вже були військові, вже стояли на порозі моєї квартири. Ось, мені сказали, що такі-то,
збирайтеся, візьміть з собою ключі, треба показати по кожне приміщення для того, щоб ми не виламували двері. Оце таке було знайомство, так? Мене посадили в машину, повезли, ми там близько біля дому, ну все одно посадили машину, повезли мене до церкви, я відкривав кожне приміщення, ось вони просто, ну так, переглядали все абсолютно. Заходили в підвал, там переривали абсолютно все. І що було, мені саме гірше, саме було важко сприйняти це, люди просто хазяйнували у вівтарній частині. Туди жінки не заходять, і чоловіки з благословення священника не заходять. Це так прийшли, підняли престіл, подивилися, немає нічого поставили. Мені торкатися не можна нікому, крім священника, крім духовних осіб. Ось. І я спочатку думав, що, мабуть, шукають, можливо, якусь літературу, символіку. Так? Бо тому що колись ми на території церкви виставляли прапор на День Незалежності, на День прапор, на День Конституції, майорів прапор при вході до нашої церкви. Крім того, була якась певна література, така, знаєте, українська, історична література. Я думаю, мабуть, шукають такі, якісь такі, знаєте, ті елементи, які свідчать про те, що там якась пропаганда, можливо, так, але мені потім сказали, що шукають зброю. Тобто, мені конкретно... В церкві вашій зброю. Так, так. Цікаво. Мені сказали, ну, мені так кажуть, де ти сховав? І я кажу, я не знаю. Тобто, я не знаю, про що йде мова, ніколи тут зброї не було, це церква. Пояснив їм, що це не така велика територія, тобто тут бігають діти, тут ходять дорослі, тут люди, ну, ухажують за церквою, роблять суботники, тобто кожна кімнатка відкривається, закривається. Не так ту зброю, мені здається, десь там легко заховати. Тому шукали виключно зброю. Я думаю, що це через наводку місцевих жителів. Хтось, в когось працювала така фантазія, що, можливо, тут десь там, знаєте, хтось переховує зброю. І знаєте, коли закінчився обшук, пам'ятаю, я так стою на території, навколо мене їх шестеро було, це не були прості військові, це були ФСБ, тобто вони були високі ростом. Два з них були чеченці, в балаклавах вони були. І знаєте, я стою, мені просто вони розповідають, що в мене така історія, що в мене не така церква, тобто, що мені треба щось буде або звідси виїхати, або по-іншому, або прийняти їхню історію, прийняти їхню церкву, тобто перейти там в російську церкву. Ну, такі мені пропозиції лунають. Кажу, хлопці, кажу, дивіться, я вас стою по центрі, так, ви навколо мене стоїте, а люди вон проходять збоку, так, кажу, на вашому фоні, кажу, я дивлюся як супергерой. І вони справді поглянули і, ну, трошки зробили крок назад. І наскільки були переконані в тому, що я таки знаю щось про зброю, що мене хотіли забрати Мелітополь. Мелітополь на той час вже славився тим, що багато людей побували на підвалах, в гаражах, які пристосовували для того, щоб там допитувати людей, вибивати інформацію. Ось, пропадали безвісти на той час, якби люди. Я собі уявив, мабуть, що така, ну, доля чекає мене, що мене зараз посадять цей автобус таки, повезуть і далі будуть говорити зі мною вже, щоб ніхто з людей, ну, не бачив, що священника пресують на території церкви. Ось, а так получилося, що Господь відвів, мене відпустили додому, я повернувся в свій дім, там дружина переживала, плакала, тому що не можна було не подзвонити, не повідомити якось. Ось. І мені сказали, що ми приїдемо ще. Тобто мене попередили, що приїдуть знову. Ну, уявляю, як ви це все переживали. В ці ж моменти, напевно, і страшно, що вони ж можуть взяти і там застрелити. Знаєте, ми ніколи не бачили зброї зблизька. Так? Ми бачили зброю по телебаченню, а тут от вона у всій своїй красі, це була різна зброя. Тобто повністю екіпіровка була у людей, у цих військових. І я думаю, що за інших обставин, можливо, не був би я священник, а міг би я щось лишнє сказати, мабуть, так? Те, що їм не сподобається. І я думаю, що розстріляли би прямо на території церкви. Яким було ваше життя далі? Окупована територія, виявляти свою проукраїнську позицію, ну, взагалі небезпечно для життя. Як взагалі, чи служили ви в храмі, чи дозволяли це робити українською мовою?
Ви знаєте, коли приїхали ці військові, одразу така пішла чутка, що все, священнику заборонять служити, церква тепер буде закрита, священника забрали, він пропав безвісти. Тобто, ну, дехто людей, хто жив подалі від церкви, так собі просто придумав собі таку інформацію, і я справді задумався, як ми будемо служити далі. Тобто, нам ніхто не забороняв служити, ми служили надалі. Тобто, був розпорядок богослужінь. Що цікаво, що незважаючи на те, що люди багато виїхало, все одно люди приходили в церкву, відвідували. Це були, знаєте, ті люди, які бажали якогось утішення, бажали доброго слова. Я сам по собі скажу, що якщо я не почую, наприклад, від когось своїх друзів на той момент такі слова, що все буде нормально, ми переможемо, так, то, значить, цей день для мене похмурий. І так і кожна людина, вона, коли, якщо священник про це і скаже на службі, а ще якийсь приклад наведе, так, а ще якось покаже своїм виглядом те, що він цьому впевнений, то якось люди трошки більше мали, ну, впевненості, більше мали натхнення. Було важко служити в храмі, тому що, ну, знаєте, на час війни, ну, частково змінилася тема проповіді, ну, моя особисто, так, і ми молилися за військових. Я молився за те, щоб ворог був переможений, щоб під ноги наші він був повергнутий, розумієте? Такі додаткові елементи богослужіння з'явилися, так? І коли ти стоїш лицем до вівтаря, ти коли промовляєш ті слова, ти навіть і не знаєш, хто стоїть ззаді тебе. У будь-який момент може зайти військовий тихенько і підслухати, а про що ти там йде мова, так? Ось, дуже заходили інколи люди, ну, нові якісь, тобто, ну, мало відомі, а навіть місцеві жителі, але ти не знаєш, що вони підтримують тебе, так, чи вони не підтримують там окупантів. І ось все одно кожного разу я давав навіть своїй дружині слово, що я не буду на цю тему говорити, так, але коли ти проповідаєш перше, звичайно, біблійну тему якусь, так, євангельську, все одно потім, ну, твої уста відкриваються, і ти на ту тему от ведеш розмову, і все. Пам'ятаю, в перші дні було бажання долучити до молитви іншої конфесії, розумієте? Навіть того самого священника Московського патріархату я вирішив запросити до нас, до храму, не особисто через нього, ну, не його запросив, а передав через іншу людину запрошення для цього. І запросив навіть і протестантських пасторів, от ми навіть товаришували з деким, так, і пастори, до речі, родом також з Волині, з Ковельського, з Ківерцівського районів. Так? І ми так якось дружили. Пам'ятаю, вони приходили з людьми, ми в храмі, кожен молився. Це було, це сьогодні, мабуть, ну, це дивно, так, щоб десь спільна молитва із протестантськими священнослужителями, при таких умовах це можливо, чесно скажу. Навіть і були люди, навіть були церква, де звучала гітара, де звучав церковний пісний спів завдяки музичному інструменту, розумієте? Це було наскільки вражаюче, що мої навіть прихожани православного віросповідання були задоволені тим, що вони побачили насправді, розумієте, що церкви об'єдналися в цьому плані. Ось. І було важко служити і тим, що продовжувалися обшуки в церкві. Пам'ятаю, другий обшук був взагалі дуже, дуже незрозумілий. Мені дзвонить моя церковний касир. Жінки проводили суботник на території храму, і вона дзвонить, каже: отець Василь, там приїхали поліція і перекрили дорогу з обох напрямків, і нас вигнали. Кожного взяли в список пофамільно. І я одразу кинув всі свої справи, пішов до церкви знову і поцікавився, що сталося. І мені сказали, що поступив такий визов на відділок поліції, що церква замінована. Ось. І чекають приїзду експертів, знову ж таки, військових. Справді, приїхала там машина, повиходили військові, ну, з певним якимось спорядженням. Зайшли на територію церкви, закрили за собою двері, і 4 години. 4 години там просто шукали, перевертали. І я пам'ятаю навіть, як, знаєте, звук такого, знаєте, як гвістки виймають, так, з підлоги. Тобто підривали підлогу, дивилися, шукали щось і так далі. Я думав, що, мабуть, це вже останнє перебування громади на території церкви, тому що далі заборонять нам там перебувати. Потім мене запросили в церкву, тобто до того мені не можна було там перебувати, жодній людині. Мене запросили в церкву, сказали, що все нормально, показали мені якусь там бумажку, що нічого не було знайдено, і, ну, нам дозволено далі.
звершувати богослужіння. Так, я був вдячний Богові, що знаєте, що ми надалі можемо молитися в своєму рідному храмі. Був інший обшук, ще був третій обшук. Приїжджаю з похорону, ось на стоянці стоїть машина з військовими. Для мене це вже було не дивно. Раніше перший раз було якось лячно трохи з ними говорити. Ось, а тепер я з ними говорив спокійно, нормально, з розумінням якимось відносився. Є таке завдання обшукати, обшукуйте. Ось, але обшуку як такого не було. Прийшли, поперервали все у підвалі за 5 хвилин, а далі півгодини була розмова. Знову ж розмова така. А ти молишся за українських військових? Як ти тут, як відповісти священнику? Я кажу, так, звичайно, молюся за українських військових. І мені кажуть, да, треба молитися. Треба молитися, бо тому що там за нас моляться наші жінки, там наші діти, наша церква. І от, а ви повинні молитися за своїх військових. Ось, і тому але подібні... Але це не здавалося вам дивним, як мінімум? Я розумів, вже тоді розумів, що вони шукають якийсь компромат. Щоб я щось сказав не то, що треба, або зробив не то, що треба в своїх діях, для того, щоб я тут не служив. Тобто, я не вписувався в звичну обстановку. Я дивлюся по інших церквах на окупованих територіях, вже церкви вже були закриті. Священники наші вже повиїжджали. Останній священник був депортований переді мною місяць до того, як депортований був я. Старший віком священнослужитель, безпричинно депортували, значить, вивезли на територію на останній блокпост, і він там пішком добирався до міста Запоріжжя. Розумієте? І я так собі зрозумів, мабуть, що це вже той час настав, що мені спокою не дадуть. І пам'ятаю, на території церкви знаходив, бо навіть такі записки були, бумажки, зім'яті бумага. Заходжу на територію, поправляю, а це були анонімні записки. Уявіть собі, з погрозами, з такими нецензурними словами, з якимись порівняннями, такі приблизно, знаєте, що Росія здесь навсегда, біги, Росія здесь навсегда, дороги назад нету, такі, знаєте, слова. Я навіть вичислив, хто це писав. Так. Це також прихожанка Московського патріархату, таких було записок, мабуть, 8. Ось, я нікому про це не розказував, лише друзям декому показував, що отаке є, для того, щоб, не хотів, можна було там в поліцію звернутися, а поліція – це хто? Це є працівники окупованої влади, так? Ось, важко було і, моїй сім'ї, бо тому що моя сім'я до травня місяця перебувала також на території ще, дружина працювала, дистанційно відбувалася праця, ось, діти не вчилися, тому що і школи ще як такої не було, потім вже якось знайшли вчителів, які мали там працювати, невеликій кількості, поставили там директорів вже в школах, тобто і на 1 вересня було повідомлення батькам, щоб діти обов'язково були в школі, а то, якщо буде відмова, дітей заберуть батьків. Тобто соцслужби дітей, батьків позабирають безпричинно. Тобто і в травні місяці моя сім'я, я провів свою сім'ю, вони виїхали на Волинь. Дуже важко відбувався виїзд, це було також 3 дні стояти на блокпостах, спека, без води, без їжі, стояти в очікуванні того, що тебе пропустять. І так, 3 доби. Чому ви поїхали разом з ними? Знаєте, з перших днів, коли почалася війна, люди зрозуміли, що, мабуть, отець Василь поїде, так як він Західної країни, так як він там проукраїнсько настроєний, так як він священник Православної церкви України. І люди в перші ж дні підходили, прихожани і навіть просто знайомі, казали, отець Василь, тільки нас не лишайте, тільки не їдьте. Навіть одна жінка навіть плакала була, оскільки мені це запам'яталося, я зрозумів, що я потрібен для людей. Я пообіцяв своїй сім'ї, що якщо буде загроза для мого життя, тобто я сяду в машину, і в будь-який момент поїду. Ось. Ми спілкувалися з сім'єю, потім пропав зв'язок.
Ось, довгий час не було зв'язку «Київстар» і інших українських операторів. Потім привезли сім-карти російських операторів. Ми також, придбав сім-карту. І так, завдяки цьому, міг хоча б інколи дозвонитися дружині. Хоча ми домовилися, що кожного вечора я дзвоню і розказую, що зі мною відбувається, що вже, чи все зі мною нормально. Пообіцяв, що я буду говорити правду їй, бо тому що, знаєте, на той час ми від батьків, коли почалася війна, ми приховували багато чого. Від моїх батьків, батьків дружини, ми не розповідали. Тобто ми розповідали, що все в нас нормально. У нас ніякої немає окупації, немає ніяких російських військових, а вони були. Вони були поруч, вони були постійно. Ми не розказували про обшуки церковні, ми не розказували про те, як довелося працювати дружині, коли доводилося забирати документи, забирати техніку, ховати в нашій квартирі. Потім десь на інше місце перевозити цю всю техніку. Навіть такий був, коли вже дружина виїхала, навіть був такий, такий момент, що її колег забирали в відділок, от, з ними розмовляли, тобто з них також якусь треба було інформацію. Це також було важко витримати з жінкам там, різних відділів нашої громади. Отже, Василю, чи змінилося ваше оточення? Чи були серед знайомих, близьких, друзів ті, хто інше рішення прийняли? Так. Коло мого спілкування, воно одразу зменшилося. Одразу несподівано для мене самого, люди виявляли те, що довгий час приховували. Тобто любов до іншої держави. Любов до російських військових. Ось, це було як середовище прихожан, але так, дехто, так. Ось, я пам'ятаю навіть, я буду далі розповідати про те, як мене депортували, якщо буде в цьому потреба, в цій розповіді. Я пам'ятаю навіть, коли я виходив з відділку, останніми людьми, яких я побачив, це було двоє людей, і жінка одна була прихожанкою нашого храму. І коли побачив, знаєте, мені якось так навіть сльози навіть виступили, і я просто підписався, коли вийшов з відділку поліції, і мене посадили в машину, повезли. Тобто ці двоє останні люди, яких я бачив, жителі Веселого, не рідня, не прихожани, не друзі, так? Це були от саме ці дві людини в відділку поліції, які мені запам'яталися. І так сталося, що в відділку поліції працювала наша одна прихожанка. Ось. Це важко коментувати. Ось, були друзі, були люди, з якими ми просто дружили, спілкувалися. Так, різних політичних поглядів. От в мене головний такий колаборант, нинішній голова адміністрації в селищі, також якби до початку війни був достойною людиною, достойної поваги з моєї сторони. Ми з ним спілкувалися, бачилися, справи спільні вирішували, так? І він якісь церковні справи завдяки ньому я також мав можливість вирішити. Він не приховував, що він поважає мене. І так якось, коли дізнався, що саме він пішов на співпрацю, для мене це був важкий удар. Пам'ятаю той день, коли в одному селі був похорон, і він по мене приїхав, щоб мене відвезти на похорон, потім завезти назад додому. Ось, і я знав, що він вже співпрацює, мені було важко біля нього їхати в машині, сидіти поруч, але я все-таки набрався сміливості, я певні йому запитання задавав. Чому так? Чому він погодився? Які далі плани будуть у нього? Так? Ось, яка буде доля нашої церкви? Так? Чи наш не закриють? Так? І він мені якби відповідав. І що мені саме здивувало, що він навіть абсолютно не розкаявся переді мною, як перед священником, що зробив те вимушено. Він це зробив добровільно, так? Тобто підняв руку тоді, коли сказали, хто хоче очолювати тут місцеву владу. І він був тим єдиним, когось склоняли очолювати владу, так? Когось навіть били, когось забирали там з допросами, так? А він той, хто підняв руку і сказав, що я. Ось, і мені було важко, що саме ця людина співпрацює, наскільки. Мені було важко, знаєте, що співпрацюють з окупантами ті люди, дорослі, дітей, яких я хрестив. Хрестив цілі сім'ї. От, мені було якось так неприємно. Відразу по сьогоднішній день є до цих людей. Але, знаєте, все одно це не наше право, якби судити їх. Я думаю, що
згідно, все буде відбуватися згідно букви закону. Так? Хоча, знаєте, коли я був в Запоріжжі, коли спілкувався з людьми, які виїхали з окупації, знаєте, я питаюся, а як ви будете далі, коли повернетеся, як ви будете відноситися до тих, хто зрадив, для тих, хто сміявся і абсолютно був байдужий тоді, коли ви виїжджали, коли ви лишали набуте роками, десятиліттями, лишали просто для інших. До речі, а люди, які повиїжджали, поставили своє житло, там заселилися військові. Одразу. От з Херсонського напрямку, коли вони відійшли з Херсона, ось вони приїхали веселі, в великій кількості, вони заселилися в будинки тих людей. І ось люди, які знаходяться сьогодні на вільній території України, вони кажуть, ми прийдемо, будемо там рвати і метати, будемо так, знаєте, образно кажучи. Ось, а я кажу, знаєте, ви, мабуть, коли прийдете, кожен зайде в свій будинок, відчує якусь тишину, обійме стіни цього будинку, так, почне там займатися господарством, закриє за собою двері, нікого не захоче бачити. І так, просто ми такий народ, ми прощаємо, ми довго зла не тримаємо. Тому не знаю, як буде, чесно. Ось. Відносно того, як був такий час в окупації, коли не відчувалося майже. От коли-неколи приїдемо, там машина військова, коли-неколи там обшуки проводилися, референдум відбувся, так, важко це все було проукраїнським людям, знаєте, відкривати двері, знаєте, і той бюлетень ставити там галочку в тому місці, що проти, бо тому що могли бути якісь певні репресії. Але найгірше було тоді, коли, знаєте, виїхало наскільки багато людей і скільки заїхало військових, що ти тільки, здається, їх і бачиш веселому. От виходиш на ринок, а там тільки продавці, розумієте, і не місцеві, а військові. Скупляють то одежу, скупляють то взуття, то продукти. Ось, пам'ятаю, одна жіночка, знайома, продавчиня на ринку, каже, отець Василь, можна я вам щось скажу? Так, кажу, так, тільки каже на вухо. Так, я до неї склонився, вона мені каже, слава Україні. Вона мені так тихенько сказала «Слава Україні», каже, хочеться сказати, а нема кому, і голосно не скажеш. Так? І мені було настільки приємно це чути, от, що наші військо, наші люди ось все одно чекають на деокупацію території. Щиро віримо і робимо все для того, щоб це сталося якнайшвидше. Отже, Василю, розкажіть ще про вашу депортацію, як це відбувалося? 15 лютого зранку, звичайний день, до речі, знаєте, кожен день якось було так, що чуєш якісь звуки на вулиці, наприклад, приїхала машина, зразу кидається, дивиться в вікно. Ну, все одно, не то, що страх якийсь, а от мені особисто здавалося, що в будь-який момент можуть приїхати, а ти якби не готовий ще, знаєте, і дуже, і цього дня от так якось теж не було навіть якби такого навіть і передпосилу для того, щоб якась небезпека там для мене є. Звичайний день, 15 листопада, і в мене церковні справи були, на 10 годин мав там їхати на перукарню, потім мав похорон бути молодої людини в селищі, і я собі, так розрахував свій час. І, значить, стук в двері, так, і відкриваюсь, стоять представники поліції. І кажуть, там, отець Василь, вам треба приїхати з нами, там, на деякий час. Я кажу, хлопці, зараз я поснідаю, і я сам візьму свою машину, сяду, приїду до вас. Ну, добре. Закрив двері за ними. Я тільки знову там собі приготувати сніданок, і знову ж таки стук в двері. Вони знову ж стоять, кажуть, ні, це терміново треба зробити. Візьміть з собою паспорт, закрийте квартиру, і ми вас чекаємо в машині. Ну, я закрив квартиру, зібрався. Ось, приїхав відділок, привезли мене в відділок, завели мене в кабінет. Ось, до мене прийшов кабінет якийсь там участковий, так, і почав записувати дані про мене, хто такий, звідки родом, там, тобто я йому це все діло називав, потім цікавився, які там плани в нас там при храмі, там, чи збирається відкривати недільну школу, і мене, знаєте, вже тоді якось так схвилювало, думаю, навіщо тобі ця вся інформація, тобто, так, і справді, тільки він почав там дописувати щось, відкрилися двері в цьому кабінеті і зайшли четверо. Це були спецслужби ФСБ. Він одразу ту бумажку змотав. Ось, і один сів напроти мене,
А взаді хтось почав мені читати приговор. Ну, там, Квашко Василь Леонідович, там, ви заарештовані за такою-то статтею Російської Федерації, пособія тероризму. Ось вам, ви заарештовані, вам якийсь там термін. Там. Я, знаєте, я так сиджу, я навіть майже не чув тих слів. Я отак сидів просто і думав, чи я взагалі побачу свою сім'ю, чи я побачу родину, чи це кращий варіант для мене, чи краще було би, знаєте, бути депортованому, чи краще було би виїхати. Я вже шкодував, що я не виїхав. Ось. І далі, значить, прочитавши цей мені вирок такий, так, мене здивувало, що мене просто не ув'язнили прямо в дану хвилину і не повезли десь там невідому напрямку. Так, зі мною почали спілкуватися. Ці люди, які зайшли в кабінет, почергово. Спочатку один сидів, знаєте, там курив, тобі дихав лицем цим всім. Ось, на зміну нього потім інший сідав, свої питання ставив, потім третій. Так все відбувалося, наскільки було це багато інформації, що так дивлюся вікном, я навіть не зрозумів, які це пора доби, чи це в день, чи це ввечір. Це було 4 години тривало. Ось. І мені, ну, мені сказали, що все про мене знають, про моє життя, хто я. Мені сказали от такі от слова, що ти такий досвященик, рукополагався у Львові, там проходив практику, в тебе там є будинок і 2 квартири, в тебе 2 машини є, розумієте? І, розумієте, і я вже зрозумів те, що вони вже хиблять. Тобто нічого насправді вони про мене не знають. Це абсолютно видумана така, знаєте, стандартна якась історія. Ось. І далі мені почали розповідати багато різної інформації про дискредитувати наших військових. Так? Як, наприклад, там наші військові поступають там, з військовополоненими. Ось. Почали дискредитувати нашу церкву. Так? Що це є, казали, що це є якийсь такий дослід. Експеримент якийсь. Ось, почали розповідати неправду про те, що ну, відбувалося в веселому перші дні їхнього повномасштабного значить, торгнення. Мені розповідали, що насправді така зброя таки була, що я десь заховав її, що є навіть якесь відеопідтвердження, що приїжджали автівки, розвантажували зброю. Ось я просив мені це все діло продемонструвати, ну, мені нічого не показували. Тобто це все робилося для, ну, це останні були спроби, мабуть, якусь там інформацію від мене отримати. Ось, і говорили неправду про веселе, що нібито з веселого українська влада викрала 200 дітей, вивезли їх начебто на відпочинок за кордон, і там дітей продали на органи. Розумієте? Ну, тобто навіть і такі історії лунали з уст цих спецпризначенців. Ось, я прекрасно розумію, знаю, що таке дитину викрасти. Мабуть, плакало би все веселе, так? А тут 200 дітей. Тому я прекрасно розумів, що вони ну, просто знущаються таким чином. Так? От, більше інформації для того, щоб я сумнівався в чомусь. Так? Потім по другому колу, по третьому колу почали те саме розповідати. Ось, і я вже, знаєте, вже чекав того моменту, коли десь мене заберуть. Я вже не хотів ні слухати їх, ні говорити, ні відповідати. У мене не було страху абсолютно ніякого. Так? Переді мною сидів, розумієте, 2-метровий ну, спецпризначений з такими скляними очима. Я навіть, коли давав свідчення в СБУ, коли вже був в Запоріжжі, я навіть і деталі його статури, обличчя, ось я описував. І він також мені погрожував, так, що зараз ми там, ти думаєш, тебе депортують там, чи посадять? Та ні, ми зараз з тобою там, тебе вдальше завеземо в інше місце, без свідків, там, де ти знаєш, на що ми здатні. Такі були погрози. Ось, і вже в кінці цієї всієї розмови мені дали, ну, мені дали листок паперу чистий, і дали інший листок паперу з написаним текстом, так, і казали мені, пиши те, що написано там. І я почав писати, текст приблизно такий, що я такий-то, такий-то відмовляюся від російського громадянства, від паспорта російського, відмовляюся від рішення референдуму, і прошу такого-то громадянина Балицького, ну, всім відомого, депортувати мене. Тобто я сам
прошу, щоб мене депортувала нинішня влада, розумієте? І в кінці, коли я підписував цю бумагу, я бачив, що там стояв підпис в цьому листочку мого знайомого товариша, також священнослужителя з Мелітополя, якого депортували місяць переді мною. Тому я зрозумів, що підписавши цю бумагу, мене чекає те саме. Мене депортують. Не посадять, не ув'язнять, не відправлять на підвал. Ось далі мене далі. Тим часом ключі від моєї квартири забрали. Відбувалися обшуки паралельно. В квартирі, в гаражі в мене, відбувалися знову ж таки в церкві. Відбувалися обшуки і я навіть не знав, що зараз в мене в квартирі відбувається. В мене забрали телефон. Мені його не віддали, телефон. Мені віддали лише паспорт. Ось, і мені привезли права з моєї квартири. І привезли мені декілька в'язок ключів. Від церкви, від квартири, від гаража ключ мені віддали. І дали мені просто, знаєте, положили мені в жмені ось так. Мене посадили в машину, я отак і їхав, тримаючи ці всі ключі, отак от жмені. Тобто ви навіть не зайшли до себе? Ні, ніяких речей. Я з собою мав лише одну монетку, гривню, мабуть, і паспорт. Все те, що в мене з собою було. Я просився, кажу, хлопці, може хоча б принаймні я заїду додому, візьму там якісь необхідні для мене невеликі кількості речі. Вони мені, до речі, сказали, добре, без проблем. Але як виявилося, потім мене посадили в машину і одразу повезли в напрямку Михайлівки, в напрямку Васильівки. Ось, ми нікуди не заїжджали, я просто проїжджав мимо, знаєте, подивився в сторону церкви. Брама була закрита, працівниця, яка там знаходилася цього дня, їй просто казали вийти з території церкви, забрали в неї ключі. І така, знаєте, синя стрічка була, яка зв'язувала дві частини церковної брами. Ось. І кажу, дві людини, які найбільше останні місцевих жителів, це був хлопець там дежурний, значить, в відділку поліції, так, дав мені журнал, я підписався, подивився на нього, подивився в бік цієї прихожанки нашої, ну так, ось, подивився, і ми от поїхали. Мене привезли на одному із блокпостів, мені сказали вийти з машини, це була митниця. Це була митниця, насправді, ну, яку вже організували окупанти. Ось, завели мене в таке тісне приміщення. Там була якась жінка, там був якийсь певний препарат, де обкатували кожен мій палець, тобто відбитки брали. Ось, коли це все зробили, мене приїхали на останній вже блокпост. Мені прочитали... Зачитали мені документ про депортацію, так роблять кожному. Ось, зачитав військовий в балаклаві. Ось, я стояв під прапором Російської Федерації, мені зачитали цю бумажку, і мені сказали, іди. Тобто, я пішов. Вони сказали, що ти ж хотів до своїх, скоро будеш у своїх. Я, знаєте, пішов, а мені кажуть догонку, ні, ти не йди. Каже, до цього першого перекрестка ти, каже, біжи. Ну, думаю, я бігти не буду. У мене перше, знаєте, у мене такий настрій, що думаю, що буде, те буде. Будуть стріляти, то будуть тут застрелять. Я щоб втікати буду. Я собі звичайною ходою йшов. Ось, це також було не просто. Це було великий проміжок дороги, тому що сіра зона в нашому напрямку, вона є найбільша. Ось, я пам'ятаю, як... Скільки часу ви йшли? Не пам'ятаю, чесно. Це було довго. Це було до пізнього вечора. Вже було темно на вулиці. Ось, я просто пам'ятаю, що я бачив. Я просто йшов перше і, знаєте, собі роздумував про те, що зі мною відбулося. От якось, знаєте, роздумував, згадував цю всю розмову, яка відбувалася між ними. Можливо, я щось не сказав. Можливо, я би сьогодні по-іншому, ну, тоді момент, по-іншому якось би щось відповів. Так, але я розумів, що переді мною вже багато було депортованих і місцевих жителів, в тому числі і священнослужителів. Ось, я йшов, бачу перед собою вирви від снарядів.
бачив собою перед собою як снаряди, які взагалі тирчали прямо в асфальті, протанкові міни, які були, знаєте, також лишені в ящиках, бо під час, мабуть, того, як були блокпости там сформовані. Ось я надіявся, що доберуся до такого населеного пункту, який недалеко від Васильівки називається Кам'янське. Це там є така дорога, яка називає до сьогоднішнього дня, що дорога життя. Там дуже важко тудою після опадів тудою добиратися. Завжди машини витягують, МЧСники, військова техніка витягує автівки. Але, на жаль, коли я дійшов до Кам'янського, я не бачив там нашого блокпоста, його вже не було. Тому що, коли масово виїжджали люди, там, коли тисячі людей перетинали цю територію, тоді військові допомагали, їх строїли в колони і відправляли їх на Запоріжжя, супроводжували. А тут нікого не було, і я, дійшовши до Кам'янського, зрозумів, що мені ще далеко дуже йти. Я обійшов це місце. До речі, приїжджали машини, ті, які були в той час на митниці, перевірялися. Люди були затоварені речами, людей багато виїжджало, тому ніхто не зупинявся. Ось я вже пізно ввечері дійшов до блокпоста. Верніше, я от іду темно навкруги, так, і я десь бачу вдалині от якийсь такий, знаєте, сюжет, ніби хтось є там, так, і чую, як розмова хлопців, двох чоловіків. Я зрозумів, що це наш блокпост. Це добре, що знаєте, що хлопці відреагували, зупинили мене там якось на відстані, запитали, хто я, звідки я. Мені викликали патрульну машину. Приїхали хлопці патрульні, мене допровадили до того вже блокпоста в Запоріжжі, де формували колону, яка мала в Запоріжжі саме в'їхати до центру прийняття біженців. Так? Мене посадили в машину до однієї сім'ї, бабуся, мама, маленька дитина. Ось ми їхали, розмовляли. Ось вони мені розказували також, що вони також дуже важкий шлях подолали, поки опинилися в Запоріжжі. Тому що, кажуть, от ми їхали, каже, там мосту немає, вертаємося. А тут заміновано, знову вертаємося, каже, тут не пропускають. І вони з тією дитинкою декілька днів в дорозі, розумієте, і вони були раді тому, що приїхали в Запоріжжя, так само радий і я. Коли ми приїхали, пам'ятаю, то перед нами машина, яка зупинилася, вийшов чоловік, водій, а в нього, знаєте, немає кість рук. Тобто він керував авто, це Херсонщина, це вже ж великий шлях, багато кілометрів, він кермував в такому стані, це замість руля, там якесь певне спорядження таке додаткове, ось, що йому дозволяло управляти авто. Я розумію, наскільки людям важливо все-таки вирватися із окупації за будь-якої ціни, за будь-яких обставин. Знаєте, навіть такі для порівняння, так? От як відбувався потоп в часи Ноя, так? Всі тварини заходили, значить, в цей ковчег. Ось, і я собі можу уявити, як заходив равлик в цей ковчег, так? Маленькими такими, знаєте, кроками, але всі його очікували, так? Бог його очікував, не починав цей потоп, допоки цей равлик останній не зайде з такою малою швидкістю в цей ковчег. Ось, тому що для нього також було важливо спастися тут. Ось, і мене допровадили в той центр прийняття біженців. Це було вже вечірня пора, через декілька годин він мав закриватися, мені сказали, якщо ви будете ночувати, то погоджуйтеся, там є садочок, ось вам там буде койка, переночуєте, а якщо плануєте десь їхати далі на Волинь, то буде потяг, є вагони евакуаційні, тобто ви без проблем доберетеся. Але я знаю, що багато моїх прихожан знаходиться в Запоріжжі, ось я попросив телефон в одних людей, знав на пам'ять телефон дружини. На той час вже всі знали, що я депортований, але, знаєте, у людей була фантазія дуже така, знаєте. Дружина також переживала, що вже там є десь в Мелітополі, Бог знає що. Я просто позвонив, сказав, де я знаходжуся, і щоб вона перезвонила нашому куму. А він в Запоріжжі проживав, знімав житло, і він приїхав, забрав мене. І місяць часу я ще проживав в Запоріжжі, ось. Вирішував справи свої, тому що треба було поїхати і в СБУ,
так, поспілкуватися. Там мене також очікували. Ось, треба було зустрітися із жителями, веселівцями, так. Треба було якось і десь служити, як священнослужителю. А для цього їздив в кафедральний собор, де мене владика прийняв, сказав: отець Василь, хочете, лишайтеся, будете там служити, і не хочете, там їжджайте. Тобто, священники, які виїхали, так, сьогодні там. Одні в Києві, другі в Рівненській області єпархії служать, зупинилися, хтось на Волинській єпархії, так, і хтось за кордон виїхав, так, і владика нас запевнив, що тільки будеться деокупація, він буде радий, щоб всі знову з'їхалися, проведемо, помолимося спільно, проведемо такі загальні збори, і кожен повернеться до, якщо буде така можливість, якщо буде куди, повернеться в місця свого священичого служіння. Віримо, що ця можливість буде якомога швидше. Отже, Василю, дякую вам за те, що завітали до нас, і дякую вам за цю щиру бесіду. Також дуже вдячний. Мені приємно, можливо, ділитися якимось своїм власним життєвим досвідом. Комусь буде корисна моя розмова вашим телеглядачам. Так що також дякую дуже вам. Що ж, і дякую нашим глядачам. Гостем нашої програми сьогодні був клірик Волинської єпархії Православної Церкви України, священник Василь Квашко. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних і не забувайте усілякими способами наближати нашу перемогу. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».